Их расхуярили нахуй! Он ихне, он, сука, вы, блядь! Пидоры нахуй! Россия нахуй! Гори, сука! Ми стикнулися з переважаючими силами противника на той момент. Наша задача є Гусарівка, ми її візьмемо. Бій загалом тривав десь 6 годин, тривав бій. Звісно, картина, яка там була, нас жорстко вразила. В загальній кількості десь було знищено біля 70 одиниць техніки. Це була іменно нація, воїни. Вони готові були йти, мстити за наших побратимів, посестрів. В такому бою і понести втрати, скільки противник поніс і скільки ми понесли, іменно в той день, це було, звісно, різниця була колосальна. Таку кількість, яку знищили 8 березня, я ще не чула. Після того, як ми вийшли на державний кордон Сумської області в районі Велика Писарівка, там зайняли батальйонну оборону, десь орієнтовно 3-4 березня прийшло розпорядження, що створити батальйонну тактичну групу зі складу нашого батальйону. Але вона склалася з 2 рот механізованих. Одну 4-ту механізовану роту ми залишили на Сумщині, а 5-та та 6-та рота – це один батальйон, і плюс нам додали там танковий взвод, додали артилерію, батарею САДНА, до батарею реактивну під керівництвом Хорса і граната. Ми сформували цей БТГР, і задача була переміститися та зайняти район зосередження в районі населеного пункту Первомайське, сьогодні Златопіль, з подальшим завданням вийти на околиці населеного пункту Балаклія. Командир батальйону мене визвав, сказав, збирай роту, їдеш на проведення наступальних дій в населеному пункті Гусарівка. Це було дуже неочікувано, бо ми здійснили такий довгий марш, десь, мабуть, кілометрів 60-70, десь, скажу так, було дуже холодно в той час пересуватися, а піхота їхала вся на БМП зверху по похідному. Ми такого накривалися там плащами, накидками, грілися грілками під час пересування. Зібрав піхоту, доповів попереднє завдання, що йдемо в наступ. Все, зібрав роту районне зосередження, поїхав до командира батальйону отримувати завдання і розвідувальні дані. І там вже було відповідно прийнято рішення. Одна рота блокувати повинна була Балаклею з західної частини, це в районі населеного пункту Пришип. А рота 6-та механізована з резервом, це розвідувальний взвод був під керівництвом Фаната, повинен був заходити з південної частини через Гусарівку, Байрак і блокувати Балаклею. Але так як терміни були зжаті, не було можливості якісно проводити розвідку. 6-та рота в населеному пункті Гусарівка зіткнулася з переважаючими силами противника, приблизно 4 батальйонних тактичних групи. Та 5-та механізована рота в населеному пункті Пришип, західніше Балаклії, зіткнулася з піхотою ЛНР. В 6 ранку рота почала рух, виставились там в колону, почали рух. І вже десь в 6:30 ми пройшли Шевелівку і почали рух на Гусарівку. Ну і тут почалось саме веселе. Розвідка передавала нам таку інформацію, що там до пару відділень сидить росіян, більшості їх немає, вони всі решта десь розбіглись по іншим напрямкам. Ми стикнулися з переважаючими силами противника на той момент. В одній Гусарівці ми стикнулися з силами до 4 батальйонно-тактичних груп. Це зі складу 3-ї мотострілецької дивізії. Вже коли війшли в саму Гусарівку, відбувся вже контакт перший наших бійців з росіянами. Вони якраз засіли на цих фермах. Хоча чим був плюс, що вони не очікували, що взагалі якісь сили прийдуть на цей напрямок. Вони були розслаблені, без якоїсь охорони виставленої. Просто зосередились на фермах, розосередились по селі і ніяких, грубо кажучи, дій, навіть охорони там на місці в районі зосередження свого не виставили. Противник нас просто не очікував, по-перше, що ми будемо йти в наступ. По-друге, артилерія дала своє. Вони їх прижали до землі. І загальний план був такий, що один взвод в мене заходив з південної частини,
і 2 взводи заходили в лоб. 3-го взводу завдання було закріпитися на першому перехресті, там так званий червоний елеватор був. Їхнє завдання було закріпитися там. А я з 2-м взводом, наше завдання було просунутися до стели, до центру Гусарівки і закріпитися, тобто деблокувати, щоб противник не мог пройти. Вы их расхуярили нахуй! Он, сука, вы, блядь! Пидоры нахуй! Россия нахуй! Гори, сука! Спочатку все йшло добре, противник взагалі нас не очікував. Такий там у мене був дуже досвідчений екіпаж БМП-2 моєї командирської машини 360-ї, механік-водій Лиман Ігор і наводчик-оператор Корчагин Сергій. Це дуже потужний був екіпаж, потужна машина. Дякуючи їм, їхній майстерності, вони дуже багато знищили техніки саме з БМП. Дуже професійно працювали, все. От, за ними просувалася піхота. Це наше. Ми дуже так швидко зайняли перше перехрестя. Как вам, сука, ваш, мать, русский мир, нахуй? Получайте, гады, блядь! Справа взвод так само дуже швидко заскочив до противника в тил, по факту. І я з другим взводом ми пішли трошки вперед. Але у зв'язку з тим, що трохи пішло воно не по плану, трошки противника оказалося більше. Ми заходили, коли я так от з ротою я був на радіостанції, спілкувався, а з комбатом по телефону. Бо не встигав перед радіостанцією включати канали. І вони так от дзвонять комбату, говорять, Паркер, ти де? Я кажу, та ми вже в центр села зайшли, противник просто він тікає, він не очікував, що ми будемо заходити. Він красавці, все, давайте просуватися. Я говорю, да, Саныч, плюс, зараз потрошки сунемося. Та проходить, може, хвилин 20-30 бою. Вона здається, що 20-30 хвилин бою, а на самому там ділі воно більше просто часу. Я так от дивлюсь, з південної ферми їде 6 танків. Поворачую голову на байрак, там їде 2 колони БМП-3, БМП-2, танки, і воно так от розділяється. Одна заїжджає через центр Гусарівки, через стелу до нас. Одна об'їжджає нас з тилу через поля. Мені Саныч каже, Паркер, що там? Кажу, чуєте? Якась тут, коротше, афера така нездорова дуже. Моя бэшечка стоит, а он российская горит. А вон танчики горят, да? А уже половина потухла, а и вон горят. И вот горят. 6-0 выезжает. Автомат. Ебать! О, блядь! Було прийнято рішення далі не просуватися, хоча б прийняти бій в тих місцях, де ми вже стали. Все, піхота почала знищувати противника. В стрілецькому бою настільки були близькі контакти, там, може метрів 15-20, отак от, там. БМП піхоти проїжджає там, в 10 метрах, її піхота там з одноразок розбирала. Танчик взорвали, нахуй. Вот он, ебать. А ну посмотри, ебать. Спасители. Слава Україні! Слава Україні, браття! Слава нації! Я чую, Жить будем. спостерігаю, слава Україні! Героям слава! Блядь, мухи, слава! Вот этот у нас по жизни, ебать, танк взорвал тот, ебать, уебанский, нахуй. Не ссы самолет. Как я люблю это делать. Потім у нас в один такий момент закінчилися одноразові гранатомети. Вже з БМП все подоставало, вже РПГ-7 боєприпаси позакінчились. Бій загалом тривав десь з 7 години ранку і до 13:00. Тобто дуже 6 годин тривав бій.
Вначально заїжджали на БМП всі, потім, там, може, за декілька кілометрів до Гусарівки ми трохи змістилися з дороги, вже побачили техніку, що стояла такою. Там з нами їхали туристи, вони в посадці підбили перший танк. Ну, там перша група, які раніше поїхали, вони вже там в бою були, а ми їх ще доганяли. Тобто там з правої сторони Гусарівки, там за фермами танк побачили, вони з Турауту його підбили. Я ще на БМП так ми з'їхали, виходить, в кювет, і стояли, побачив, так в рядочок стоять мази, ну просто в рядочок вони стояли, там що-то люди трохи бігали такое. Ото перві таке ураження мене тоді було, я з БМП тоді підбив там 6 чи 7 мазів, ну вони так просто в рядочок стояли, вони всі з БК були, і вони горіли ще піпець. Ще я пам'ятаю, ми коли під'їжджали, а Ліпа, ну це він у нас на той момент старший був, ну іменно нашого підрозділу, він головний сержант взводу тоді був. Ми тоді я ще починаю по них стріляти, а він, виходить, з бехи зліз, і він вже набагато ниже, і він мені кричить, а техніка там стояла така, в ярочку, що йому не видно було. Він мені, пам'ятаю, ще кричить, ти куди стріляєш, там нічого немає. Я йому кричу, та ні, там є, те саме. Я стріляю, це перший мазик детонірує, що БК починає детонірувати, воно горить, і оце Ліпа з такими глазами. А там ще є? Кажу, є. Стріляй, стріляй, так починає махати, коротше. Да, потім ми поїхали, там вже впереді такий доволі серйозний бой вже був. Ми змістилися на 3 чи на 4 БМП ми правіше і заїхали таке в болото, там, виходить, ферми, елеватор і болото. Ми тоді вже з БМП всі позлазили і пішли в пішому порядок, тільки пішли вже не по центральній трасі, а трохи правіше, виходить, зайшли в село між фермою і елеватором, і так через цими огородами, так, коротше, і пішли. Я не знаю, це, мабуть, один із самих таких ярких моментів війни в моїй житті. Ми, во-первых, заїхали туди, вони взагалі не ожидали, що ми заїдемо, тому що в них там ніякого рубежа оборони не було. Техніка, там один екіпаж ліса, це командирська машина була, тоді командир їхав, і ліс був на командирській машині. Вони там взагалі десятки технік, вони заїжджали так просто колонами там попід ангарами, попід дорогами ще. Я пам'ятаю, по-моєму, він з такого самого мощного, що він підбив, це бук чи шилка, що то таке, там сліва стояло, там вони так в рядочок, там що то газончик якийсь був, шилка була і бук, якась ракетна установка, він з БМП їх розстріляв. Саушку, по-моєму, теж він там ззаду заїхав і розстріляв, тобто він там техніки тоді дуже багато, вони їхали самі перві, виходить, він на командирській машині первим заїжджав, і коли заїжджали, і ще йому трошки з пушкою не повезло, в нього пушка тоді клинила сильно, там ще трохи мобільна зв'язь була, і то по рації, то по мобільній зв'язі, там дзвонимо, кажемо, ми закріпились, нам, БК кончається. Нам командир каже, все, закріпляємося, держимо, зараз БК буде. А потім вже, це мітушня, туди-сюди бігаємо, те саме, нам кажуть, ні, все, откат. Я, не знаю, що в них там, тому що я подальше від командира, командир роти, на той момент він з нами в штурмі участвував, те саме, він трохи на другому краї було. І нам сказали вже откат, вже. Ми поняли тоді, що ми вже там з різних сторон противник, коли вже в кінці виїхало 2 танка і БТР з правої сторони, з ферми. 8 березня з 11 години дня горіло все. Вся Гусарівка горіла. Ферма, все, тут не було живого міста. В кожній хаті щось вилітало, кудись прилітало. І ми сидимо, і ми, давайте, хлопці, ще трішки. І я так вважаю, 8 березня вже визволена була Гусарівка, трішки не вистачило логістики. Трішки не вистачило хлопцям оцього того, щоб їм трішки допомогли. Якщо б їм трішечки допомогли, як ще хто б всім прийшов би на допомогу, 8 березня вже б Гусарівка була вільна. Тому що таку кількість, яку знищили 8 березня, я ще не чула. Оркостанець, який здався в полон, він нам розповів, що в них між собою ходила така легенда, що 8 березня на току загинуло 300 орків, а на птицефермі 800. Це не рахуючи військової техніки, боєприпасів, нічого не рахуючи. 8 березня в нас на вулиці тільки 3 танки. Танки ж, правильно? БМП, одне, друге, 3 БМП. Одне в стороні Волобуївки, друге в центрі прям. Нас підряд вони. Потім трошки далі, сюди ближче. Ось отут одне БМП зразу біля столової.
Тут одне, друге. Ну це тільки у нас третє. на вулиці, на маленькому відрізку три Там було. 3 тільки було. Тільки 3 було. Вже коли зрозуміли, що сили переважаючі, і ми не стягнемо зараз їх активно зачистити і вибити з самої Гусарівки, хоча ми строїли плани вийти вже на Байрак і блокувати Балаклею, було прийнято рішення по перегрупуванні швидкому і відтягуватися до населеного пункту Шевельовка і заняття рубежу по східній частині Шевельовки. Відповідно, з метою подальшим це скованням противника вогнем, нанесення йому максимальних втрат і поступово вибивати його з населеного пункту. І методично такими вогневими нальотами, засідками з ПТРК, на той момент «Фанат» з протитанкістами, виходили у цей якраз так сіру зону, ми її назвемо між Гусарівкою і Шевельовкою. Займали там такі більш вигідні висоти, виставляли ПТРК, брали джевеліни і пробували наносити ураження. Противник після того, як ми 8 березня зрозуміли, що вперлись переважаючі сили, відійшли на рубіж Шевельовки, він теж вже роздуплився, що не все так просто, і почав перебудовуватися, теж вибудовувати свій якийсь бойовий порядок. Почав виганяти свої там піхоту, техніку на західну частину населеного пункту Гусарівка з метою якоїсь теж побудови якоїсь оборони. І в цей момент, якраз коли вони пробували там закріплятися, виставляти свою техніку, піхоту, ми якраз в цей момент активно наносили ураження. І тоді методично почали їм виносити цю техніку. Артилерією відпрацьовували ферми, наносили ураження, відпрацьовували цю техніку, яка поняла, що треба розосереджуватися по селі по різним куточкам, відпрацьовували за рахунок Стугни, у нас був екіпаж з протитанкістів з бригади, і за рахунок наших протитанкістів нашого батальйону, БТГР нашого. В той момент інша наша рота, 5-та, вона заходила зі сторони Пришиба. Від інформації від розвідки, в Пришибі нікого немає. При в'їзді в Пришиб перші БМП стикаються з тим, що в Пришиб завезли на той момент ЛНРовців. ЛНР чи ДНР, там тих масів, документів тоді толком не знайшли ніяких. Їх просто завезли, щоб вони там в селі зосередилися, тримали село під своїм контролем. Так як великий дуже розрив, великий фронт був виділений на батальйон, вони, грубо кажучи, в нічний час десь всі фільтрувалися через населений пункт по цим іншим вуличкам і вийшли назад в сторону Балаклеї. Там суто без техніки була сама піхота. Ми потім там дуже знайшли багато цих всяких там противогазів радянських, всяких там тільняшок, котілків. Приблизно це якраз з 7 на 8 і 8 безпосередньо вже гусарівський бій за Гусарівку. Коли зрозуміли, що великі переважаючі сили, тоді, щоб розблокувати наші підрозділи, ввійшла в бій розвідувальний взвод. Там вже в ході самого бою один із танчиків виїхав якраз вже з тилу. Наша розвідка вирвалась вперед, він з тилу виїхав на дорогу і наніс ураження по нашій БМП. Тоді в нас загинуло наших 6 хлопців, 6 розвідників. На жаль, вийшло так, що перша БМП проскакує, друга проскакує, і на другій БМП сидів покійний командир взводу, Фанат. І він побачив, як виїжджає танк, він дав своїй БМП з'їхати вліво, а перша беха не встигла. І танк, може, там метрів 100-150 метрів уразив нашу БМП, там загинули розвідники. Позаду мене знищена БМП розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону. В боях за Гусарівку розвідувальний взвод був в складі загальновійськового резерву і висувався на посилення 6-ї механізованої роти та на доставку боєприпасів. Під час введення в бій танк противника з близької відстані знищив БМП. В даній БМП загинуло 6 військовослужбовців розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону. В цей момент Ступак своєю піхотою якраз знаходився в тому районі, виявивши вже цього танка. Він, як вже по інформації є, Ступак взяв РПГ, випригнув, наніс по ньому ураження. Танк загорівся. Я так розумів, екіпаж вони розстріляли. І вже поняли, що дуже багато противника і майже він навколо цей противник, що ми в оточенні знаходимося. В той момент якраз за рахунок того другий екіпаж розвідки під керівництвом Фаната мав змогу
тоді повитягувати наших хлопців, які на той момент загинули, але евакуювати їх не встигли, тому що були дуже активні, всі треба було взагалі вже відтягуватися, бо ми би там могли би погубити всіх решта. Він хлопців повитягував, положив в стороні, від дороги, біля БМП неподалік. Не може такого бути, щоб без втрат щось було. Кажу, наші десь є по-любому, може десь на полі, може десь, кажу, треба їх шукати, вже може в лісосмузі. І мені хлопчина сусідський каже, тьоть Тань, каже, ми наверх будемо йти, каже, там вроді казали, що є, каже. Я вам, каже, завтра скажу, підете збирати? Каже, ну, звісно, кажу, куди я дінуся? Кажу, це ж наші діти, куди, як це не підеш? Чиясь мати, кажу, хочеш обняти свого сина, хоча б мертвого? Ми йшли з дому, і отак от ми пройшли. Вон до сих пір парашут висить. Ми прийшли, тут стояли там рюкзаки, отак вздовж дороги стояли рюкзаки. Отут речі, отут були ще провода, на проводах матраси, кишки. Тут теж купа була різного, консервації, якихось спальників, тут куча всього було. Ми сюди підійшли, зо мною йшло ще 2 чоловіка. Сучков і Сокольцов. І отут якраз лежали хлопці, я стала на коліна, кажу, хлопці, я не знаю, що з вами робити, але мені треба вас потривожити, тому що, повинні батьки знати, хто де є. Потім ми прийшли сюди, хлопці вже потім, ми не забрали Остапенко Вову. Ми його не забрали, хлопці його заховали. Наступного дня вони переховали його там. І він до 26 березня лежав, спочивав там. Вже десь 12 година була, бою, втрати понесли. Прийняли рішення з фанатом тоді здійснити відступ. Уже нас почали оточувати, зажимати. Прийняли рішення виходити з оточення, щоб ті, хто залишились живі, або 300, хоча б цих людей витягти вже. Почали потрохи почали відходити. Спочатку поїхала 1 БМП і 4 піхотинця. Поїхали зі сторони поля вдоль лісосмуги. БМП, на жаль, уразили. Тоді загинуло 2 піхотинця, 2 отримали поранення осколкові. І екіпаж БМП вижив, але теж там отримав поранення. Прибіжали до нас, доповіли обстановку, так і так. Дуже багато противника іменно з полю, з півночі до нас заходить. Почали відходити, відійшли на околиці Шевельовки і почали там перегруповуватися, займати якусь оборону. І частина піхоти виходила своїм ходом. І то якраз при відході цієї піхоти загинув Ступак. Юліан Ступак був командиром механізованого взводу в 6-й механізованій роті. І першим зайшов в населений пункт Гусарівка і перший зіткнувся з противником. І він особисто в бою знищив танк противника та вміло керував діями свого взводу. Завдяки його управлінню вдалося знищити багато і техніки противника, і живої сили. Я Цезарю кажу, Цезар, давай відходимо. Я тебе очікую, я 100 метрів від тебе. Я його бачив, як він там бігав, щось там вели бій. Плюс зараз забираю Бороду, забираю Серегу і ми відкатуємось. Третій це був прикомандирований, він просто знав, що він з ними, він не забув його позивного. Он їх заве по радіостанції, я чую, а вони не відповідають. Ми не знали, що їх втрачена радіостанція. Він їх зове, і не відповідають. Я кажу, Юлік, геройствувати не треба. Говорю, якщо загинули, то війна. Кажу, просто повернемось назад, говорю, будемо мстити за наших хлопців. Давай відкатуйся, нам треба ще воювати. Війна на цьому не закінчується. Він все, плюс вони починають, я бачу, як вони починають бігти до мене втрьох. Мороз, Малюк і Цезарь. Вони біжали, так перебігають посадку, і в цей час вистріл танка в тій район, і вони прибігають двоє. Кажу, де Цезарь, де Юлік? Ані, командир, так біжав за нами. Там ще хвилин 5 його викликали, а танк далі стріляє по тій посадці, де вони були, де вони якраз перебігали. Кажу, так, хлопці, геройствувати не будемо. У нас із вооруження тільки автомати. Все, більше нічого нема. Ні гранат, ні РПГ, вже нічого не залишилось. Кажу, приймаємо рішення, все, відходимо в Шевельовку до роти, займаємо оборону. Говорю, Юлік, можливо, якби він відповідав, був би 300, побігли б забирати його. Питань взагалі не було.
Тут просто не зрозуміло, загинув чи не загинув. Може, просто втратив свідомість. Ну не зрозуміло просто, що просто понести ще втрати, воно недоцільно. І загинула Наталі. Наталі, вони якраз там перебігали відкриту ділянку місцевості. Ми коли заходили, вже вона їхала в 360-й машині в десанті. А я йшов за 360-ю машиною. І так от чую, там ліс стріляє вліво, вправо, там техніку знищує. Я чую, що щось в десанті стучить. Відкриваю десант, а там Наташка каже: ви що, про мене забули? Я говорю, боже, мала, вискакуй з беті. Кажу, будь там зі мною, будеш оказувати людям допомогу. І тут вийшло так, що ми прийшли вперед, а 300-й важкий коломієць Діма, він побіжав до ферми, йому кинули 2 гранати. У нього 2 гранати під ногами зірвалися. Він на адреналіні ще й відскочив, може, 50 метрів, перебіг в інший овраг, і Наташка побігла його витягувати. Вона витягла його, витягла другого і побігла за третім. Думала, що він 300, бо була там незрозуміла така доповідь. Вона побігла туди, і, в общем, коли вона вже побачила, що він не 300, що він веде бій, вона відходила назад, і танк біля неї влучив осколочним снарядом. Там, несумісні з життям поранені були. І рота дуже трошки так, морально підсіла. Ось така ж погода, воно ж камуфляж. Як же ти дуже ще не побачив, було б воно світло. Так, ой-ой-ой, дівчинка лежить. Вася одразу за серце, в мене ж дитина така, цей год їй 25, ліхо там, кажу, Вася, що ти, давай будемо тут, ну давай. А лопата ж у мене, ото ж там вирили далі, бачите, там, де вона лежить. Тоді ж від ми перетягли, бронежилет тяжелений, тяжелий був. Я то листом желіза сюди, туди, там вроді то. А Вася лежить. Серце, каже, болить, я не можу, я, каже, переживаю, мене так на дочку. Кажу, Вася, та ладно, чую, бабах, бабах, бабах. То снайпер тіля ж бив. Ото з 9 тоді по 26, поки наші не прийшли. Через день, так кожен день, коли тут сюди прийду, трошки отак раз, земельки. А собаки там, вони чують собаки там, вони ж там розірвані, кістки валяються, ото ж танк як розірвало, і вони ж собаки тягають. Це страшне діло, це треба тільки було пережити воно. День боїв за Гусарівку 8 березня, найскладніших боїв за Гусарівку. Ми втратили 13 військовослужбовців безповоротніми, якщо не помиляюся, та приблизно 18 пораненими. Винести ми змогли тільки одного. 12 залишились там лежати на місцях. Вже їх ми потім змогли дістати, вже після звільнення самого населеного пункту. Але за період, поки оцей йшов 18 днів, ми йшли оцей боїв за Гусарівку, за це, щоб противника змусити відійти, то місцеві там знайшли наших загиблих, там похоронили, де можна було це зробити, так? Поприкривали їх, щоб там не було, їх там не знущались, не розбирались з цими тілами. І вже потім, коли ми зайшли, вже фанат перший, як зайшов в село, його зустріли ці цивільні. Після того, як ми там провірили, що село свобідне, вийшли вже на її північно-східну частину населеного пункту. Місцеві вже нам показали ці вже всі тіла, де знаходяться, кожного, хто де загинув. І таким образом ми їх знайшли. Ну, коли ми звільнили Гусарівку, тіл ми знайшли 13. 13-й бієць загиблий був, це була Гарбуз. Він 16 березня попав в плен. Після того, як ми відійшли 8-го, ми пробували просуватися все-таки там на північніше Гусарівки, там по лісосмугах, виставляти свої пости. І при виході на один із постів наші тоді 2 бійця потрапили в полон. Гарбуз і другий, його обміняли недавно з полону, в березні місяці 25-го. От Гарбуз попав в полон тоді, і цього другого взяли в полон бійця, а Гарбуза вбили. Його розстріляли. Отут напроти був штаб Орківський. Отут Орківський штаб був. А тут Сашу знайшли Гарбуза. Чи під тим кущем? Кажуть, під деревом. Перше дерево ось. У Саші було 36 кульових поранень. Це перестав далі батько рахувати, він був як решето, він був весь. І військовий орк, який здався, він говорив, що їм передавали відео для остраху, як треба поступати з українськими військовими. І окремо Гарбуза аж було подано на Героя України.
Але, думаю, його вбили, бо він такий був, типу, нарваний. Він би ніколи не дав себе там обідати. І, мабуть, він їм нормально там грубив, розказував, хто вони і що вони. Ми зрозуміли за його дерзкість, за його те, що ми знали, що він противотанкіст, який їх вже нащолкав нормальну кількість цих техніки їхньої, коли вони оце в хаосі там пробували по тій гусарівці якісь вибудувати свої бойові порядки. В результаті, я думаю, за це вони його і вбили. І за його ці вчинки і подавали його на героя. Я прийшов перший день, я сказав, типу, що я буду рухатись далі. Типу, наша задача, щоб ті, хто загинули, це не було даром. Наша задача є Гусарівка, ми її візьмемо. Але трошки по-іншому. Хто зі мною? 8 березня ми вийшли з бою, 10-го зайшли назад, 24-го, 25 березня здійснили такі умови для переходу знову в наступ. І 25 березня ми знову пішли в Гусарівку, ми її повністю, противник вже звідти просто втік. Завдяки нашій артилерії, нашим танкістам, екіпажам БМП-2 моїм, які активно виїжджали і вночі працювали, і вдень працювали. Противник тут звідти втік. Там були маломайські групи якісь, які вже 25 березня ми так в Мавік дивимося, як вони тікали. Почали активно наносити противнику ураження. Противник зрозумів, що він не в самих сприятливих умовах, і було, я так зрозумів, прийнято якимось командуванням цієї дивізії рішення. Вони почали відтягувати свої сили, повністю виводити з району Гусарівки. І по інформації, яка була по перехопленню, вони взагалі планували їх і звітом виводити. Ну, але хтось їх там в крайній момент зупинив, заставив їх вибудовувати оборону по рубежу Байрак-Нова Гусарівка. Ми, скориставшися якраз вже тим моментом, що вони почали відход, почали якби вслід заходити в саму Гусарівку, відповідно здійснили її зачистку, провірили. Ну, звісно, картина, яка там була, нас жорстко вразила. В загальній кількості десь було знищено біля 70 одиниць техніки. Там від 60 до 70 техніки різної. Самі круті це були їхні ті БТРи 82А. Їх в загальній кількості десь було біля 13 одиниць. Декілька БМП, танків декілька. І були різного типу машини автомобільні. Там були, по-перше, командно-штабні машини. Їх було мінімум до 4. Це теж якби дало нам якраз перший тоді повід розуміти, що одна командно-штабна машина – це якраз один організм, типу одного батальйону у рівня. Їх було мінімум там 4, але це тільки ті, які 4 ми змогли знищити, а їх там було більше. То кількість могла тоді цих же БТГРів могла прирівнятися більше. Тому що, рахуй, знищили ми 70 одиниць, 60-70 одиниць. Взяли за трофейними десь біля 15 одиниць. Але вже після 8 березня, коли ми вирвалися в Гусарівку, так, і був сам оцей вже бій, після цього бою вони дуже стали обозльоні, як вони кажуть. Вони там дуже проводили агресію, місними цими почали розбиратися, ловити їх, шукати врагів, шукати атошників, шукати цих, хто може яку інформацію здавати, передавати її нам. То тоді, казали, вже починали творити вони не дуже добрі справи. Вони якраз перед тим, як їх почали дуже бити, їм дали приказ, щоб вони стріляли мирне населення. Убивали. Да, це його. І вони стріляли. Ми ось живемо, по дітях наших, онуках стріляли. Після місяця у підвалах люди виходять на вулиці. Росіяни, кажуть, забороняли. А потім їх почали, видно, шмалять, вони почали звірствувати. І почали це людей вбивати, розстрілювати. Хлопець їхав на машині з-під забора, вискочили ззаді. В общем, насмерть. На нашій пам'яті, коли ми зайшли в Гусарівку, то ми знайшли тіло 3 чи 4 цивільних, які були закатовані. Одного знайшли на фермі, видно було, що йому зв'язували навіть руки, він був прострілений, його вбили, розстріляли. І 3 знайшли спаленими останки в одному із підвалів одної з будівель. Приходжу, люк закритий, дим валив отсюди. Такий запах. Господар, коли повернувся, знайшов ось у цьому погребі 3 спалені живцем тіла. 2 дорослих та дитина. Були закидані шинами та підпалені. 2 як взрослих, а тут маленький череп, як дитина, дитячий. Іванову хату, коли вона ще була цілою, зайняли росіяни. Розікрали, що було у гаражі. Там блендери, то сварку взяли. Нахрена. Їли з погребів, скаржилися на замалі берці, дивувалися, що в селі є газ. Це не люди. До того вони зазомбіровані. Намагалася сім'я евакуюватися з дитиною. Я вже детально не пам'ятаю, трошки пройшло часу.
Ну, коли вони, коротше, сім'я пробувала виїхати з Гусарівки, то росіяни нанесли по ній теж ураження. Авіація активно почала застосовувати по нам, по району наших зосереджень, після 8 березня. Вони зрозуміли, що тут немає відкритої дороги вже в напрямку П'ятигірська, а відповідно від П'ятигірська це вихід на Первомайськ, з Первомайська вихід на південну частину Харкова. І активно почали застосовувати авіацію. В той момент авіація дуже активно почала бомбити П'ятигірськ, Шевельовку. Наші сили оборони підтягнули буки, 1 чи 2 бука в район, це П'ятигірськ. І тоді перші були збиття 2 сушок. Вже сушки зрозуміли, ці повітряні сили цих, що неможливо спокійно безпокарано залітати зі сторони Балаклеї в район П'ятигірська. А вони залітали на той момент, навіть нам командний пункт тоді авіацією просто залітали, скидували бомби прямо впритул над нашим командним пунктом. Слава Богу, не попали. Вертольоти на той момент залітали зі сторони Балаклея, Гусарівка, наносили в район наших позицій ураження. Вони літали дуже низько, напевно, десь, ну, то може, метрів 40-50 від землі, отак от, дуже низько літали. Піхота трошки очканула, я б теж очканув, скажу так, спочатку. Зенітчик одного збив, він впав, і 2 почали улітати. І мені доповідає, що збили К-52, біля наших позицій впало, я ж це комбату. Кажу, комбат, крот, типу, збили К-52, я вже вилітаю туди. Типа, їдемо туди, я там беру собі механізований взвод, ми просуваємося вперед, може, типа, пілот живий є, там, ну, щось там. Паркер, не лізь, фанат вже несеться. Я смотрю, вже так бехи, так от фанати бам-бам, проскочили туди, все, поїхали. Вночі, коли вже це сталося, фанат взяв пару розвідників і пішли в ту сіру зону. Задача була, по-перше, подивитися, можливо, чи спасся пілот. Пілота він тоді не знайшов, але пілот там був, пілот загинув, оказується. Вже з часом, десь через декілька місяців, на нас вийшли старші наші начальники. Дуже зацікавився ГУР на той момент, де сам, ну, точне місце типа, збиття цього славнозвісного ударного гелікоптера К-52 «Алігатор». І казалося, що там був знищений цілий полковник Лещенко, заслужений льотчик там, повітряних сил Російської Федерації, який особисто в 21-му році чи в якому возглавляв оцю колону вертольотів, які пролітали над Червоною площею. Щоб ти розумів, 100 метрів позиція русських. Кращого російського вертолітника збили Збройні сили України, він знищений. Полковник Василий Глещенко садится за штурвал «Аллигатора» боевого вертолета К-52. Его задача контролировать весь парадный строй вертолетов. 23 борта плюс резерв. Так, обнаружено тело пилота. Разбитый К-52. Он сильно розкладався. За нього росіяни, я так розумів, попросили достати тіло і обміняти взамін на наших якихось бійців. І там вже, відповідно, була пророблена ціла операція з виходом в цю сіру зону. На той момент ще це була сіра зона. Достали це тіло, достали там останки, підтвердили, що це він, і його таким образом евакуювали. А вже в подальшому, зранку вже детально підтвердили з повітря за рахунок Мавіка, саму зону його падіння, ураження. І, в принципі, з того моменту вони перестали внагло вилітати своїми К-52 і наносити ураження по нам. Вони вже боялися. Їхній рубіж, який вони могли залітати, це по рівні річки Сіверський Донець. Вони на низьких висотах з Балаклеї заходили, піднімаючись на рівні Сіверського Донця, десь в напрямку наших позицій робити хаотичні ці простріли з цих нурсів, і ховалися за рахунок місцевості і по цим ложбинкам уходили назад там, в тил свій. Як для мене, це були прекрасні времена без дронів. Те, що зрівнити час і що тоді було, це було чудесний бой. В такому бою і понести втрати, скільки противник поніс і скільки ми понесли, іменно в той день, це було, звісно, різниця була колосальна. Чесно, мене академія к такому взагалі не готувала. В такій моральній стресовій ситуації. Мені чим подобався початок війни, тим, що люди
Це була іменно нація, воїни. Вони готові були йти, мстити за наших побратимів по сестер. Ніякого там страху, що там загинув, не було. Не знаю, як це пояснити, але просто в мене є робота. Я в свій час обрав шлях, я вивчився на офіцера, я дав присягу українському народу, захищати український народ, суверенітет України, цілісність України. Це моя робота. Я за це отримував кошти і отримую кошти. Плюс до всього зі мною йшов особовий склад, який я готував до війни, так? З яким я проживав деякий період часу в тому ж самому ОСі, з ними на позиціях проживав. Дуже потужний колектив був, і я був впевнений в своєму особовому складі. Дивіться, любе звільнення нашої території – це нема кращої мотивації і підтримки цього бойового духу наших бійців. Але, знаєш, якби в якійсь стороні це була і радість, так, ми звільнили ще кусок нашої території, і не тільки Гусарівки, а ще деякий ряд населених пунктів навколо Гусарівки. Змогли зупинити на той момент переважаючі сили противника, нанести їм відповідне ураження, рахуй, знищити, можна сказати, 2 БТГРа тільки в техніці. По кількості особового складу дуже важко сказати, бо тіла вони тоді всі позабирали, які в Гусарівці були знищені. Хоча зі слів місцевих, що вони чіткі стали обозльоні, бо вони понесли дуже колосальні втрати в особовому складі. Що вони тоді, каже, як розказувала одна із місцевих жіночок, що в машину погружали на трупи отак кучею і вивозили в район Балаклеї. Ми це вже фізично, навіть з якоїсь розвідки, спостереження, аеророзвідки не спостерігали. Це вже все більшості зі слів місцевих. Зі слів бійців, то вступаючи в той стрілецький контакт, то немало за рахунок піхота наша положила в стрілецькому бої цієї піхоти ворога тоді в районі самої Гусарівки, перший день 8 березня. Тоді якраз оце, що ми змогли частково звільнити нашу трохи територію, нанести нормального ураження противнику, заблокувати його, не дати йому просунутися далі, зупинити його плани по подальшому просуванню і виходу його на південну частину Харкова. Особовий склад був з таким піднятим бойовим настроєм.